Всім привіт! Сьогодні ми будемо створювати переходи. Створюємо нову композицію, називаємо її Transition. Розмір 1920 на 1080, 30 кадрів в секунду, тривалість 10 секунд. Обираємо наші відео, перетягуємо їх на таймлайн. Для нашого відеоуроку відео будуть по 2 секунди, тому ми їх зараз обріжемо. Переходимо на другу секунду, на один кадр назад, нажимаємо Alt, права квадратна дужка. Переходимо на один кадр вперед, нажимаючи Patch Down. Виділяємо друге відео, нажимаємо ліву квадратну дужку. Переходимо на четверту секунду, виділяємо третє відео, також нажимаємо ліву квадратну дужку. Нажимаємо правою клавішою миші New, Adjustment Layer, або наш коригуючий шар. Нажимаємо Enter і перейменовуємо його на Zoom In. Знову Enter. Переходимо на другу секунду. Обрізаємо наш коригуючий шар, відступаючи на 10 кадрів назад. Зажимаємо Ctrl-Shift, стрілка вліво на клавіатурі. І Alt, ліва квадратна дужка. Переходимо на 20 кадрів вперед. Нажимаємо Ctrl-Shift, стрілка вправо на клавіатурі 2 рази. І Alt, права квадратна дужка. Додаємо на Adjustment Layer наші ефекти. Для цього переходимо у вкладку Effects and Presets. Якщо у вас її немає, переходимо в Window і обираємо, щоб стояла галочка. Обираємо ефект Motion Tile. Перетягуємо його на наш Adjustment Layer. Обираємо Transform. Також перетягуємо. І Directional Blur. У ефекта Motion Tile встановлюємо Output Bits 500 і Output Height теж 500. Також обов'язково ставимо галочку Mirror Edges. Переходимо на другу секунду, розрізаємо наш коригуючий шар. Ctrl-Shift-D. Трішки збільшуємо. Виділяємо наш перший коригуючий шар Zoom In. Переходимо на його початок. У ефекта Transform Scale встановлюємо ключ, тобто нажимаємо на секундомір 100, нажимаємо U на клавіатурі, щоб побачити наші ключі. Переходимо на другу секунду, встановлюємо 200. Виділяємо наш другий коригуючий шар, ставимо ключ і 50. Переходимо на другу секунду і 10-й кадр і ставимо 100. Також нажимаємо U, щоб побачити наші ключі. Виділяємо ключі, нажимаємо F9, переходимо в графіки, виділяємо знову наші ключі і рухаємо максимально вправо. І цей також вправо, щоб наш перехід був досить різкий. Виділяємо ключі, повторюємо все те саме. Тільки тепер рухаємо вліво. Прибираємо обов'язково галочку, а Shutter Angle виставляємо на 360. Те саме повторюємо, виділивши перший коригуючий шар. Переходимо на початок першого нашого Adjustment Layer. Direction Blur ставимо 90. Ключ. Нажмемо U. Переходимо на другу секунду і ставимо 100. Виділяємо ключі, нажимаємо F9. Повторюємо ту саму процедуру, як і з попереднім ефектом. Згортаємо шар і так само з другим Adjustment Layer. На другій секунді при виділеному шарі так само Directional Blur ставимо 90. Тут буде 100. Ставимо ключ, нажимаємо на секундомір, переходимо на 10 кадрів вперед і ставимо 0. Нажимаємо F9, переходимо в графіки.
Згортаємо наш шар. Створюємо ще один коригуючий шар правою клавішею миші New Adjustment Layer, називаємо Zoom. Так само обрізаємо його. Alt ліва квадратна дужка. Alt права квадратна дужка. На цей коригуючий шар додаємо ефект Warp. Перетягуємо і додаємо ефект Optical Compensation. Переходимо на другу секунду. Обираємо Fish Eye. Bend ставимо мінус 70. І ставимо ключ. Нажимаємо U, щоб розкрити наші ключі. Переходимо на початок нашого шару. Ставимо 0. Переходимо в кінець. Також ставимо 0. Виділяємо ключі, нажимаємо F9. Переходимо у графіки. Переходимо на другу секунду. Field of View ставимо 50. Нажимаємо на секундомір. І обов'язково ставимо галочку, для того, щоб деформація була в іншу сторону. Нажимаємо U. Переходимо на початок шару, ставимо 0. Переходимо в кінець, також ставимо 0. Виділяємо графіки, нажимаємо F9. Згортаємо наш коригуючий шар, у нас вийшов ось такий перехід. Виділяємо всі три коригуючі шари. Зажимаємо Shift, нажимаємо на останній. Права клавіша миші, Pre-Compose. Називаємо Transition 01. Обов'язково мають бути виділені ось ці дві галочки. Переходимо на другу секунду, і тут, де у нас перехід, додаємо маркер. Правою клавішею миші. Тепер ми можемо продублювати нашу композицію Ctrl-D. Зробимо менший масштаб. Переходимо на шосту секунду, обрізаємо нашу композицію за допомогою клавіші N. Переходимо на четверту секунду і перетягуємо наш коригуючий шар і маркер ставимо точно на четверту секунду. Також обов'язково потрібно поставити ось ці два значки для того, щоб Adjustment Layer, які знаходяться всередині нашої композиції, діяли на шари, які знаходяться під ними. Наші переходи готові, ви можете покроково їх повторити або звернутися по допомогу за контактами, що вказані в описі до цього відео. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, так я буду знати, що відео було для вас корисним. А в коментарях можете написати, які теми ви хотіли б розглянути у наступних відео. Дякую за увагу!